В дворі будинків по вулиці Фрунзе гамірно. Тутешній малечі відзначає День фізкультури та спорту. Аби заохотити хлопців та дівчат до здорового та активного життя, до них у гості завітали вінницькі боксери та стріт-воркаутери. Спортивне свято вирішили провести таким чином, аби до нього міг долучитися кожен. Для хлопців організували квест-змагання на спритність та силу. Я дуже люблю підтягуватись, на брусьях стояти, бо це класно, це спорт для мужиків. За спортивними змаганнями хлопців спостерігали та вболівали дівчата, а далі зайнялись улюбленою справою – наводили марафет. Рисуємо ми бабочку зараз, да, на одну сторону. От. В основному дівчатки в нас люблять бабочки. Столик в нас, можна сказати, так, креативний, боді-арти, можна назвати аквагріми. Організував активне дозвілля місцевий малечий депутат округу Петро Бабій. Півроку тому за його сприяння в цьому дворі оновили спортивний майданчик. Звели його спільними зусиллями влади та мешканців. Тепер справа за останніми – долучати своїх дітей до здорового способу життя. Рішили зробити во дворі. Скажем так, этот такой праздник приведет больше сюда молодежи. И самое главное, это оздоровить население такими спортивными площадками и привить любовь к спортивному образу жизни. Я думаю, что молодежь будет тут больше проводить времени, потому что в мое время был только один турник и одни брусья. И мы постоянно вот проводили время на них, а сейчас вот целый спортивный городок сделали. Если посмотреть статистику, наприклад, виконання майстрів спорту з різних видів спорту, то вона практично в 10-20 разів перевищує навіть пострадянську, тобто радянську систему. Якщо у нас на той час за рік виконувалося 1-2 майстер спорту, то зараз 10-15. Такі свята на своєму окрузі Петро Бабій пообіцяв проводити і надалі. Каже, важливо не лише встановлювати нові комплекси, а й показати молоді, наскільки результативним та корисним може бути активний відпочинок. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини телеканал Віта.